Вона мати 5 дітей, бабуся 6 онуків. Четверо з її родини служать у Збройних силах України. Її син 2 роки перебуває у російському полоні. Ірина Хоменко з Маріуполя. Під час широкомасштабної війни вона евакуювалася до Хмельницького. Наразі тут і проживає з родиною. Знайомимося. Доброго дня, Ірина. Доброго дня, Наталочка. Я рада вас бачити. І я вас теж. Ірин, я сказала, що з родиною ви тут проживаєте. Скільки людей з вашої родини зараз проживає у Хмельницькому? Якщо взагалі вважати ще й сватів, то нас тут 13 з дітками. Ого. Це всі внутрішньо переміщені так, особи? Усі? Так. Да. Маріуполь? Так. Я сказала про те, що ви бабуся 6 онуків. І я знаю про те, що 2 з них – хмельничани, вони народилися вже тут під час широкомасштабної війни. Скільки їм? Одній дівчинці 6 місяців буде, а хлопчику 2 місяці буде. Втіха бабусі. Так. Давайте поговоримо про сина, який у полоні. Коли ви дізналися, що він в полоні, звідки дізналися? І що ви зараз про нього знаєте? Ми приїхали в Хмельницький вже. Коли ми побачили відеоматеріал, як наших полонених хлопців виводять із Азовсталя. І тоді ми побачили його на відео. Десь через півмісяця він нам зателефонував звідтіля. Син не казав, де вони знаходяться, але так, як служби наші працюють, вони сказали, що це було в Оленівці. Після теракту, який був в Оленівці, він останній раз після нього зателефонував, бо ми дуже... хвилювалися, що там і він міг оказатися в тому бараку. Він зателефонував, сказав, що це вже, мабуть, останній раз, і, мабуть, їх будуть кудись переводити. І все, більш після цього ми з ним не спілкувалися. Тільки знаємо від хлопців, яких обмінюють, ми дізналися, де він був, більш нічого не знаємо. Це скільки ви, що ви взагалі нічого не знаєте? 22-го року це десь був середина літа. Угу. І від того ви нічого не знаєте? Нічого. Але чекаєте? Але чекаємо. Чекаємо і надіємося, і молимося, угу, щоб скоріше повернувся. Що говорить матусине серце? Дуже сумно. Дуже сумно. Нещодавно мені сон приснився і... Він був сумний, в нього якось не було настрою, і він якийсь був засмучений, не знаю чомусь так, не було якоїсь радості. А до чого це, я не розумію поки що. Ну, надіємося, що воно буде обертатися все навпаки, що це буде радістю. Його обміняють, і він повернеться. Так. Я дуже цього бажаю вам, дуже. Знаю про те, що з Маріуполя ви намагалися виїхати двічі з початком широкомасштабної війни. Так. Пригадайте перший раз, і чому ви повернулися знову в окупований Маріуполь? З самого початку нас не випускали. Нікого. А потім ми почули по радіо, що буде якийсь зелений коридор. І ми зібралися. І 2 машинами попиталися виїхати. Це коли було? Це було в началі марта. Ми виїжджаємо, бачимо, що попереду нас починають машини вже розвертатися. Почався обстріл. Ми дуже швидко почали розвертатися, це було важко, тому що кругом все летіло, бахало, в машину попадали полі, осколки. Все летіло, стекла полетіли на нас, ми встигли розвернутися і опять в цей підвал назад і приїхали. А до того ви жили в підвалі? Вже були в підвалі. В підвалі ми вже з недільку жили. Ви повернулись на простріляній машині? Так. А що за машина у вас? У нас було «Жигулі», «Жигулі» синього кольору. А з ким ви виїжджали? Ми своєю машиною з дідом, з моїм чоловіком. І позаду нас їхав вже зять з донькою і 2 онуками. Ми коли приїхали і поставив він машину біля підвалу, то на другий день його машину попала прямим попаданням, і вона згоріла
біля підвалу. А який цей підвал у вас був? Що там була за атмосфера? Хто був там ще разом з вами? Ну, які можуть бути там умови? Ну, ми собі самі умови создавали. Воду ми позливали з батарей зразу. Нас спасло те, що в нас в підвалі були мусорні баки для переробки мусора. Вони були новенькі, чистенькі, і ми в ці баки послівали з усіх кранів воду. От, вода була. Бо взагалі другий раз після того, як ми оце ж вже приїхали сюди, ми вже з підвала не виходили зовсім. Ви вже просто там жили? Ми вже там жили. Все, що там було в підвалі, ми палили. Шукали якісь доски, взривали комори. В коморах брали дощечки. Все, що горіло, то і палили. А як їсти? Що їли? Як готували? Готували ми спочатку намагалися на вулиці, але в нас нічого не вийшло, так як із-за прильотів і бомбіжки нашого дому у нас все летіло. Потім ми змонтували таку собі піч на приступках вниз до підвалу і на неї готували водичку, кипятили, готували кашку, пили чайочок. Коли були прильоти, ми вже відсчитали, що від прильоту до прильоту десь 40 разів треба посчитати. І в нас було, вистачало тільки часу відкрити двері, помішати, закрити, бабахнуло. Ага, опять двері відкриваєш, вважаєш до 40, мішаєш і знову закриваєш двері і опять бабахали. Вони бахали по дому зранку до вечора. Вони – це хто? Це окупанти, це російська армія. Ми знали 100%, що це били росіяни, безумовно, тому що наші хлопці стояли позаду нас. Попереду нас тільки були вже росіяни. І весь дом, який стояв лицом до Донецької траси, він весь побитий. А ззаді нашого дому ні одного прильоту не було. Діти в підвалі, чим вони займались, як ви їх відволікали, про що вони вас розпитували? Ой, з дітками було дуже важко, тому що їх треба було якось відволікати від того обстрілу. Маленькі діти, вони не розуміли, що воно бахає. Вони розуміли, що щось дуже громко. І ми з ними казочки розказували, вони малювали на стінах різні картинки. Онук навіть малював український флаг і писав «Україна». Потім писав, мене звати Тимофій, я дуже люблю гратися на вулиці. Дитина вже давно не була на вулиці. Вони навіть не могли уявити, що там робиться і в якому стані вже знаходиться наш дім. Вони були шоковані, коли ми вийшли перший раз з підвалу. Вони побачили оце все, 17 березня це було. І маленька дівчинка, їй 2,5 роки, вона подивилася на дом і каже, бабуся, а що в ньому так багато дирок? Їх можна заліпити? Ну, я майже нічого не відповіла. Кажу, потім. Дітки, які постарше, вони розуміли, що це вже війна. І їм було дуже страшно. Тому ми знаходили саме такі кутки, де, коли були обстріли, в цих кутках вони сиділи з батьками. А ми з дідусем готували їжу, хоч і прильоти були, тому що треба було дітей кормити. Коли були дуже сильні обстріли, у нас була людина, жінка, вона з Біблією постійно читала молитви. Вона не просто читала, вона кричала. Дітки, вони теж хрестилися, вони дивились на нас і теж хрестилися. Розуміли вони чи не розуміли, але вони хрестились так, як і дорослі хрестилися. Ірино, перш ніж виїхати вже другий раз, ви все ж таки ще наважилися потрапити у свою квартиру. Для чого? Як тільки ми почули, що на вулиці ходять люди, ми вийшли теж. І першою думкою було треба лізти наверх для того, щоб зателефонувати своїм дітям. Бо ми не були дуже довго на зв'язку. Зайшли в під'їзд. Там не було сходів з другого на третій етаж, а ми жили на четвертому поверсі. Потім в одній квартирі ми знайшли стрімянку строїтельну. Чоловік потримав стрімянку, і я залізла наверх.
пішла на балкон, включила телефон. Кажу: донечку, в мене немає дуже багато часу, ти передай, що ми живі, ми обидва плачемо. А вона каже: мама, нам вже сказали, що вас всіх поховала, що дом завалили. Кажу: ні, ми живі, всі здорові і будемо питатися виїхати. Я поклала трубку, пішла в свою кімнату, зняла з стіни нашу ікону «Діва Марія з младенцем». Того дня ми почали машину лагодити. Ваші «Жигулі», вони да, простріляні да. були з вони простріляні, усіх але сторін. Вікон не було? Так, да, вікон не було, но, але двигун був цілий і бак був цілий. А бензин ми до цього ще стачили і в підвалі в нас стояв. Скотчем, да, і пакетами ми запакували вікна, зробили так, щоб дітям можна було їхати і не мерзнути. Потуляли дірки ватою, там, де були дуже здорові. Скотчем маленькі позаклеювали. І отак ми виїхали. Сразу виїхавши на поле, ми побачили російські гради. Було дуже страшно, тому що в будь-який момент ми могли вже не їхати далі. Нас могли б там розстріляти. Коли вже виїхали на Запорізьку трасу, там вже були блокпости. Це ДНРівці були? Так, це ДНРівці були. Росіян ми бачили тільки, як тільки сразу виїжджали з Маріуполя. Вони побачили, що машина вся запакована, написано «діти», і ми вискочили. Оце на першому блокпості єдине, що він нам сказав, що треба написати нормальною мовою. А було українською написано язиком. «діти», було да? На українській мові було написано «діти». Але йому не сподобалося, і чоловік каже: «в мене нема чим писати». Він дав балончик з білою краскою і почекав, коли чоловік напише «діти» по машині, і тоді ми поїхали. Потім, коли ми вже приїхали в Запоріжжя, ми вже почули «Слава Україні», і вже у нас так тепло стало на душі, ми всі плакали. Коли ми їхали оцей весь шлях, нам люди допомагали. Нас зупиняли на трасі, давали їм нам їжу, давали нам гроші. Я знаю, що ваше «Жигулі», яке вивезло вас із пекла війни, воно далі має свою історію. Що з вашим авто, де воно? Нам запропонували, зателефонували і запропонували цю машину віддати на виставку в Європі. Вона буде заробляти гроші на ЗСУ. І європейці, вони, ну, повинні були бачити, що робиться, який жах на Україні робиться. То ваше авто як свідок тієї жахливої війни, яка зараз відбувається на території нашої країни? Так, ми віддали машину. Зараз вона десь у Франції. Потім через пару неділь нам знову зателефонували і запросили нас вийти на вулицю, вроді того, щоб поспілкуватися. Ми виходимо, стоїть машина з бантом. Це вже зрозуміло, що бант як подарунок, і якісь там ще іграшки виглядають з віконечка, і шарики, кульки. І нам сказали, що це вам замість тієї машини. Тобто вам подарували машину? Так, нам подарували другу машину замість наших «Жигулі». Я знаю ще один факт з вашої біографії, який особисто мене, наприклад, вразив. У вас троє власних дітей, і двох дітей ви взяли з дитячого будинку. Вони вже також стали вам рідними. Ви їх виховали, ви їх виростили, ви їх випустили в люди. Чого ви вирішили взяти з дитячого будинку ще дітей? Ви знаєте, це якось так не було заплановано. Ми були по справах, і чоловік сидів в машині, чекав мене, а неподалік там був лагерь, де були діти, сироти. І я приходжу, а в машині сидить купа хлопців, і вони цю машину дерибанять, все позабирали, десь якісь там карандаші, блокнотики, якісь там цікаві. Це були ті самі «Жигулі» чи ні? Да. І чоловіку кажу: що в тебе тут таке? Він каже: та ось хлопці попросили покататися, поролювати. Ну, я ж стою, каже, дивлюся, а вони ж, каже, лазять у тій машині. Дядько, оце можна забрати. І там був один хлопчик, а він каже: я не хочу уходити, я хочу з тобою додому поїхати. Прийшла вихователька, вона почала їх забирати, а він вперто сидів в машині за рулем і казав:
Я нікуди не йду, я їду з мамою і з татом. Тобто він вас назвав маму? Да. Ой, це було дуже важко. Важко, коли оці діти, да, вони чекають, вони постійно чекають. І ми йому пообіцяли, що ми приїдемо. Ми зараз не можемо тебе забрати, бо так не можна робити, просто дітей забирати. І ми поговорили з ним, він погодився і пішов. Ми їхали по дорозі, чоловік каже, він буде чекати. Ми потім дізналися, що це за дітдом. Поїхали, дізналися, що к чому. Ви вдома поговорили і вирішили цю дитину забрати в родину? Так, і ми поговорили не тільки з чоловіком, ми поговорили з дівчатами. У вас вже на той момент троє дівчат? Троє дівчат було. А дівчата кажуть, ну якщо ви так рішили, ми за. Нам можна цей братика ще. От. А потім ми дізналися, що в нього ще є братик, попросили знайти. І нам знайшли другого братика його. І так в нас вже з'явилося п'ятеро. Він дитина, яка не чує, так? Або так, слабо чує? Так, він глухонімий, так як я в дитинстві, він переболів менінгітом. Угу. Це я побачила по картці медицинській, коли була в мене в руках карта їхня. Зараз він спортсмен, баскетболіст, мастер спорту, знаходиться в команді паралімпійській. Звідки ви берете сили, Ір? Не знаю, може з того, що я сама з багатодітної сім'ї, я привикла вкупі бути. У нас завжди багато народу було, завжди багато дітей приходило в гості. І коли наші діти були, у нас теж було дуже багато дітей. Напечеш пиріжків, вони усі у хаті сидять, якщо на вулиці холодно. Якщо на вулиці тепло, то я нікого не можу знайти, тільки бачу, що вже миска з пиріжками пуста. А от ви кажете, ви з багатодітної родини. Скільки в вашій родині було дітей? Четверо. Четверо, так? Ви старша чи ні? Старша. І мені приходилося нянчитися, бігати за своїми молодшими братами і сестричкою. Ну, якось я привикла, мабуть, з дитинства, що я за когось спілкуюся і думаю. Так що це, мабуть, у мене з дитинства таке. А як ви плануєте далі своє життя? Як ви думаєте, що буде далі? Ви знаєте, я якось так живеш з плануванням, це ніяк не можна сказати, бо вже планували, а воно нічого не виходить. Тому живемо, як живемо, потихеньку. От. Думаємо, що буде закінчення війни, і тоді будемо рішати, що робити далі. А зараз живемо, робимо, працюємо. Я з дітками, мої діти роблять, чоловік робить. В першу чергу, як приїхали, ми відразу почали шукати усі роботу. Ну от, бо треба жити далі. Іра, я вам дуже дякую за розмову, за те, що ви така щиросердна, за те, що ви є. Дякую вам дуже. І хай все буде добре в вашій родині і в Україні. Можна я візьму вашу руку? Дякую вам теж. Дуже дякую. Дякую, Іринко. Все буде добре. Ми чекаємо.